Вчора, 4 серпня 2016 року, працівники прокуратури області спільно з співробітниками управління Служби безпеки Чернівецької області у межах кримінальних проваджень за фактами незаконних рубок та реалізації лісодеревини за фіктивними документами, а також зловживання службовим становищем службових осіб державних підприємств лісового господарства області провели 59 обшуків. Зокрема, обшуки проведено в Чернівецькому обласному управлінні лісомисливського господарства, Бергамецькому лісомисливському господарстві, Старожинецькому, Путильському лісових господарствах, Національному природному парку Вижницький, Глибоцькому держлісгоспі, а також помешканнях службових осіб вказаних підприємств, а також товариство «Біопаливна компанія» та приватних підприємців, які можуть бути причетні до незаконних оборудок в лісовій галузі. В ході проведення вказаних слідчих дій вилучено бухгалтерські документи щодо здійснення господарських операцій, чернові записи, печатки та штампи іноземних компаній та суб'єктів господарювання за знаками фіктивності, необліковані бірки для маркування дерев 1600 штук, договори товаротранспортні накладні, сертифікати про походження лісодеревини, матеріали відводів лісосік та інші документи, які стосуються фінансово-господарської діяльності. На даний час правоохоронці досліджують вилучені документи, досудове розслідування триває. Я хотів тут підкреслити, що це тільки першочергові слідчі дії. В подальшому ці документи будуть вивчатись, будуть проводитись інші слідчі дії, призначатись відповідні експертизи, ревізії, але це все буде в подальшому проводитись. Тому зараз досудове слідство триває. В більшості випадків хто відповідав? Відповідали на рівні майстрів і тому подібне, так? А тут йде мова про схеми, про організацію там злочинної діяльності і тому подібне. Для того проводяться такі слідчі дії одночасно, масово, да? Для того, щоб вилучити документи і потім, щоб можна було розслідувати і доказувати саме основне в суді.